Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбунчук. Зараз говоримо про таке. Ювілей. 35 років з дня першого концерту в залі Дніпропетровського будинку органної та камерної музики. Сьогодні в наших гостях з нагоди Антон Чернета, директор художній керівник Дніпровського будинку органної та камерної музики. Вітаю вас. Вітаю. Також сьогодні в наших гостях Ксенія Бєлікова, головна органістка, артистка, солістка, інструменталістка Дніпровського будинку органної та камерної музики. Вітаю вас. Та Тетяна Бабич, народна артистка України, голова профкому Дніпропетровського будинку органної та камерної музики та директорка, художня керівниця 2011-2017 років. Вітаю вас! Доброго дня! Воскрес. Христос воскрес! Воістину воскрес! Воістину ЗСУ, як то кажуть. Пане Антон, почнемо з вас. Хочеться, давайте розкажемо глядачам нашим, нагадаємо історію будинку камерної музики. Ну, наша історія. По-перше, всіх вітаю, всім дякую, що дивитесь нас. Я дякую вам, що ви нас запросили до цієї прес-конференції. Як кажемо, ми з України, ми з Дніпра, ми з органного. Це наше вже традиційне таке трендове вітання, з яким ми звертаємося щоразу до наших слухачів, звертаємося до всіх, хто обожнює нашу творчість і обожнює наш найголовніший, найцінніший музичний інструмент – орган. Власне, на прохання громадськості, ще на початку 80-х років минулого століття було прийнято рішення, саме 22 червня 1982 року облвиконком прийняв рішення про створення у Дніпропетровську, тодішньому Дніпропетровську, будинку органної та камерної музики. Разом з тим були запрошені майстри органобудівної фірми «Заур» з Франкфурта на Одері, аби визначитися, де ж буде таке приміщення, де можливо було б влаштувати орган. І зупинилися на будівлі Брянської церкви, колишньої Брянської церкви, яка на початок реставраційних робіт знаходилася у вкрай занедбаному стані і вимагала або реконструкції, або, якщо я не помиляюсь, ось мене пані Тетяна може поправити, але в 70-х роках ця будівля йшла у списку на знесення. Взагалі могли б знищити цю унікальну споруду, збудовану ще 1913-1915 року. Цей храм був освячений 31 січня 1915 року. Збудований він був тоді до 300-річчя династії Романових. По всій території тодішньої Російської імперії будувалися храми на честь цієї події. В тому числі і Катеринослав став тоді одним з тих міст, де був збудований цей храм. Але його релігійне життя продовжувалося лише до 1929 року. Далі радянська влада знищила все, що стосувалося Бога, знищила все, що стосувалося віри. І розпочалися такі складні, серйозні моменти у долі цієї будівлі. Дійшло до того, що там навіть був вугільний склад, якісь дитячі спортивні секції, а на початку 70-х взагалі нічого не було, ані вікон, ані дверей, повітря гуляло, і будівля повністю занепала, йшла на знесення. Але дякувати Богові, все ж таки, там кажуть, сильний ангел-хранитель, в цій будівлі з'явилися майстри німецької компанії «Заур» і прийняли рішення, що саме тут можливо збудувати, і збудували. Збудували унікальний орган, і нам пощастило, що це саме фірма «Заур», а не «Рігер Клос», хоча ті органи теж цінуються, але фірма «Заур» створила такий інструмент, і наразі всі, хто приїжджає до нас у гості, бачать його трактуру, кажуть, німці просто зробили унікальний крок, вони на невеличкому обсязі розміщення органу змогли пристосувати 30 регістрів. 12 тонн, 2074 труби різного діаметру. Тобто це оркестр без оркестру. Від співу птахів може імітувати до цілого оркестру. Від наші трубочки від гольчатого січення до 15 сантиметрів у діаметрі. Це найбільші труби, які бачить наш глядач, слухач. Але там всередині є те, що ніхто не бачить. Це унікальна можливість. Деякі засоби масової інформації в нас були, знімали і бачили. Там дійсно цікава трактура органу. Це унікальна і індивідуальна будова. Немає в світі жодного органу, який би був схожий один на інший. Вони всі різні, бо пристосовуються до тієї будівлі, де вони розташовані. Отже, 27 червня 1987 року був дан перший концерт. Якщо я не помиляюсь, тоді і Давід Ройзман, і Леонід Тернопільський. Ну, звичайно, червня
квітня, я перепрошую. Сьогодні, тобто. Тобто сьогодні, 27 квітня 77 року, сталася така велика подія в мистецькому житті тодішнього Дніпропетровська, області, України в цілому, і на теренах музичної Дніпропетровщини залунав наш могутній інструмент орган. А відтоді вже понеслося і фестивалі, і нові проекти, і майстер-класи, і органові резиденції, в тому числі Міжнародна Бахівська академія, яка переїхала з опаленою тоді війною Донецька до нас, і тут же двічі проходили саме органові майстер-класи, органові резиденції, які давали німецькі органісти. Отже, життя триває, але зараз, на превеликий жаль, ми не можемо давати концерти, зараз війна в країні. У нас плани були великі, у нас великий гала-концерт з запрошенням іноземних гостей, запрошенням іноземних артистів і наших українських органістів. Але все попереду. Як тільки закінчиться війна, і ми разом з перемогою відсвяткуємо такий наш ювілей, бо 35 років – це визначна дата в історії, це покоління за поколінням йшли до цього. І те покоління артистів, яке працює, наша Ксенія, молода органістка, талановита, провідна органістка будинку органу та камерної музики, в неї теж багато планів, вона творчо амбітна дитина. І, знаєте, людина є лінива, який все одно, що сказали, те робить. Ось Ксенія в нас людина, яка творчо підходить до будь-якого проєкту, творчо підходить до будь-якого концерту, до вибору репертуару і пропонує художній раді ті чи інші проєкти. Тому я їй теж вдячний, що вона сьогодні разом з нами. Тобто це невеличкий такий екскурс в історію. Ще один момент, всі знають про такий критичний стан будівлі Брянської церкви, де ми зараз знаходимося, на превеликий жаль, 2010 року у грудні місяці вона була офіційно передана у власність релігійної громади Свято-Миколаївського храму, а все це завдяки указу президента ще Кравчука у 92-му році про передачу усіх культових споруд на баланс релігійних. Кравчук, 92-й рік це ще був Кравчук, на передачу релігійних споруд на баланс релігійних громад. Відтоді пішло-поїхало. 2003 року відновилася громада храму, судові засідання і врешті-решт сьогодні оцінюють як абсолютно невиважений крок передачу. І про це казали багато людей, про те, що неможливо тоді нікого запускати, тому що це вже концертна зала. Ну, так сталося, що сталося. Мирова угода на 10 років, на превеликий жаль, за 10 років нічого не було збудовано, орган не перенесений. І на сьогоднішній день між релігійною громадою та Дніпропетровською обласною радою підписаний черговий меморандум про наміри. Про наміри такі, що до 31 березня 2025 року мають збудувати нове приміщення і орган має бути перенесений в нову будівлю, але будівля повинна будуватися тільки під керівництвом німців фірми «Заур», тому що саме вони визначають акустичні параметри. Це найголовніше, що важливо для органу – акустичні параметри, аби він не втратив жодного свого унікального моменту звучання. Ось що для нас важливо. Будемо сподіватися, що елементи звучання орган, коли його перенесуть, не втратить, і, в принципі, цей унікальний інструмент залишиться неушкодженим. Я вам дуже дякую. Пані Тетяна, до вас питання. Як багато видатних музикантів, так, артистів грало на органі, виступало на сцені будинку органу? Давайте почнемо з того, що трішечки я би хотіла розповісти за історію. Історію самого органу. Тому що з латини орган перекладається як всі інструменти музичні. В древні часи всі музичні інструменти називалися органом. І от сказав Антон Валентинович, що дійсно, дуже цікаво, що це дійсно сьогодні є вже скільки довго, далекий і довгий час, це дійсно як оркестр. Тому що в ньому звучить не тільки звук птахів, а і скрипки, і всі-всі інструменти. І я хочу сказати, що астронавти, космонавти, які слухали музику, органну музику, то вони говорять, що ця музика схожа на музику небесних сфер. І це, можна сказати, божественна музика.
І якщо говорити, от Антон Олтинч сказав про акустику, взагалі хочеться сказати, що є міфом те, що якщо переносити орган в інше приміщення, то треба підлаштовувати, щоб сам орган був підлаштований, але це треба підлаштовувати саме приміщення. Тому що коли будували наш орган, то вони будували його не під акустику, а будували його під саме приміщення, під висоту, під ширину. А що таке акустика? Акустика взагалі складає в себе багато складових, і акустику розраховував архітектор-акустик, він був з Києва. І коли був розрахунок нашої акустики будівлі, то обов'язково треба було врахувати, які стіни, чи вони округлі, чи вони прямі, радіус кривини стін треба було, і дійсно час реверберації, об'єм приміщення. І коли ми з Антоном Олтиновичем дивилися архівні дані по розрахунку, то тоді ми побачили, що не всі акустичні розрахунки враховані. Треба було оздобити деревом і стіни. Тому що у нас об'єм десь 3 тисячі кубічних метрів, і час реверберації повинен бути десь 3 секунди. А в нас час реверберації, коли розрахунки робили, то був при незаповненому залі 8,8 секунд, а при заповненому залі був десь біля 3 секунд. Тому акустика – це ще не все. Акустика саме так влаштовується і розраховується. І, до речі, акустику розраховували тоді по Макнейру. А Макнейр – це американський астронавт, і він сам саксофоніст, і саме по ньому розраховують акустику. Щодо артистів, органістів, які приїздили до нас в органний зал, ми дивилися архівні дані теж з Антоном, і попередня директор Голікова, вона запрошувала, я не знаю, чи приїжджали, чи не приїжджали, але запрошувала з Італії такого відомого органіста Джанкулі Лібертуччі. І з Японії теж запрошували органістку Хіроко Іноде. У нас на 25-річчя був з Італії Лука Масалія. Ну і Сальватор Пронесті, наш італійський друг. Вольфганг Церер. І дійсно з України Ірина Калиновська, заслужена артистка України, і Галина Булибенко, теж заслужений діяч мистецтв України. Ще заслужена артистка України Валерія Балаховська до нас приїздить, це київські органісти наші. Ірина Калиновська, ми вже казали, Олександр Ісаков, це наш литовський органіст, який теж до нас приїжджає, Жан-Марі Леруа, Франція. Тобто у нас така велика палітра органістів, які не просто їдуть для чогось, вони хочуть їхати і грати на нашому органі, бо він унікальний. Саме цей інструмент до себе як магніт притягує. І дійсно ми сьогодні не можемо згадати тих органістів, які працювали наші. Вони дійсно дуже високопрофесійні. Це Наталія Литюк. Це Надія Юрічук, заслужена артистка України, і, звісно, наша Ксенія Бєлікова і Олена Келлер. Олена Келлер, так. Угу. Так. Пані Ксенія, хочеться вас запитати, як багато у вас ідей, як багато натхнення. Наразі, на жаль, так у нас війна і у всіх життя змінилося на до та після. Давайте от подумаємо, яке майбутнє ви бачите от своє, пов'язане з цим там Дніпропетровським будинком камерної та органної та камерної музики, і чого б вам хотілося надалі? Ну, на даний момент, мабуть, я живу сьогоднішнім днем, тому що ніхто не знає, що буде завтра, а ідей завжди багато. Тобто, благодаря тому, що как бы, орган унікальний, да, інструмент, і він універсальний інструмент, найбільший в світі. Это, наверное, чудо, изобретенное человеком. Вот я так считаю, это что-то необыкновенное. И благодаря своему разнообразию регистров, тембров, он отлично, красиво, гармонично сочетается с любыми музыкальными инструментами. То есть можно экспериментировать сколько угодно, использовать его в различных музыкальных составах, с хором, оркестром, с арфой, скрипкой, флейтой. С голосом. С голосом, просто вот, ну, с любым.
можно использовать в любых музыкальных направлениях, стилях, жанрах. Поэтому экспериментировать можно сколько угодно, делать сколько угодно различных программ. Главное, чтобы хватило таланта и профессионализма, в принципе, я так считаю. А так, возможностей очень много, и проектов много, так как у нас сейчас, в принципе, два органиста, да, осталось? Да, зараз два органиста у нас. Вот, и мы принимаем участие во всех, в принципе, концертных программах, играем всякую разную музыку, разных композиторов, итальянских, немецких, естественно, особое место отводится и украинским композиторам. Вот. Поэтому планов много, но что будет завтра, никто не знает. Чому особисто ви обрали такий самий інструмент, як орган? Ну, он меня покорил своим величием. Я училась на фортепианном отделе, а с третьего курса у нас ввели факультатив, да. И вот он меня очень увлек, а когда я попробовала настоящий, мы обучались в консерватории на электронном органе. А потом нас Надежда Юрьевичук позвала в органный зал. И вот я как-то так села, и для меня перестало существовать вот все остальное вокруг. Как бы я перестала замечать людей, которые стояли вот сзади, хоча я такой впечатлительный человек. Я, до речі, хочу сказати, що це унікальний случай, тому що далеко не кожен піаніст хоче сісти за орган. Багато хто приходив, дивився, але не схотіли. Але у нас Ксенія, це зовсім інша душа, і творчий політ змусив себе перенавчити, і бо це різне звукосприйняття, різний технічний момент виконання. Орган і фортепіано, здавалося, да? Вроді би клавіші, да? Але це зовсім, це клавішно-духовий інструмент. Да. Тут треба по-іншому до нього прикасатися на русском языке. Да, до речі, я ще хочу доповнити Ксюшу, що дійсно сьогодні і Ксенія, і Олена грають органну музику українських композиторів, яких зараз не так багато, але це Леся Дичко, «Карпатські фрески», да. Гончаренко, Ніколай Калєса, Віктор Гончаренко. Так, так. Мирослав Скорик, в принципе, мы перекладываем. Да, мы играем не только те произведения, которые написаны для органа. Мы берем и фортепианные произведения, и делаем переложения, и играем это и на органе. То есть, ну, мы любим экспериментировать, и если как бы фортепианное произведение хорошо ложится на орган, если оно фактурно подходит, то мы его, конечно же, с удовольствием играем. Поэтому... Все починалося з Баха. І зараз є, до речі, така молода теж композиторка Анастасія Сисенко. Вона львів'янка. І ми вже говорили з Ксенією і з Антоном Валентиновичем, що, можливо, попросимо її твори органні для виконання. Пане Антон, зараз ніяких концертів не даєте і масових заходів немає. Ну, правда, поки що так, да, але в нас продовжується творчий процес, в нас продовжуються репетиції і тих проєктів, які є, і готуємо нові проєкти, про них ми казатимемо вже окремо, коли вже розумітимемо, коли нарешті ми зможемо таки вийти, бо вже скучили за глядачем, за слухачем своїм, скучили за великими концертними програмами, але зараз ми робимо концерт онлайн. Ми намагаємося подарувати потрішечки нашої творчості у соціальних мережах, на нашому каналі YouTube, тобто на сайті органний зал живе, працює. Да, на простої, так, війна в країні. Але ми підтримуємо, як кажуть, на мистецькому фронті наших бійців. Ми дуже вдячні за те, що сьогодні в Дніпрі немає війни. Ми вдячні нашим Збройним силам. Ми вдячні нашим хлопцям, які боронять, шалено боронять наші кордони, нашу землю від цієї російської агресії. Це дуже страшно, коли ми чуємо, що там музикантів Донецької філармонії всі взяли, відправили на фронт, як гарматне м'ясо. Це музиканти. І вони повинні відроджувати культуру свого міста, своєї землі, свого народу. А на сьогодні ми бачимо, що вже є, як кажуть, 200 грузи. Це дуже важко і страшно. Тобто органна зала працює. Я вважаю, що обов'язково ми в прес-центрі зробимо анонс концерту після перемоги, а перемога точно буде за нами. Тільки так. Я ще раз хочу привітати з ювілеєм Дніпропетровський будинок органної та камерної музики. Дякую. Це справді унікально. Я пишаюся, що в нашому місті є таке, і знову ж таки, після перемоги будуть і концерти, буде і правильний перенос органу, так як інструменту з фірмою Zauer.
з німцями, і все буде добре. Головне до речі, перемога. Я ще хочу доповнити, да. Антона Валентиновича. От він сказав, що ми дійсно вдячні нашим воїнам, нашим героям. І ми не просто вдячні, ми намагаємося чимось допомогти. І весь наш колектив зібрав кошти на 2 прилади, дуже потрібних сьогодні нашим воїнам, да. На передову відправили. І сьогодні ми теж намагаємося і допомагаємо переселенцям, збираємо їм і книги, і одяг, і канцтовари, і допомагаємо і дітям переселенцям. І скажу я відразу, що в нас кілька артистів поїхали на цю хвилину з країни, перебувають за кордоном, але і там вони збирають допомогу, вони організовують якісь заходи, весь колектив, це майже 70 чоловік, всі зараз на волонтерському фронті. Так. Або збирають кошти, або збирають речі. Тобто постійна підтримка тилом наших бійців. І наостанок я хочу теж додати, що, друзі, війна в країні, лунають сирени, але життя продовжується. І продовжується завдяки вірі в Бога, вірі в свою країну, вірі в наших хлопців, воїнів, які захищають країну. Вірте, моліться, повірте, у нас, у народу України, велика сила. Через молитву ми з вами зможемо дійти до перемоги, через праведні дії. Бо Бог на нашій стороні і правда на нашій стороні. Ми боронимо свою землю, нам чужого не треба. Тому давайте вірити, не будемо панікувати, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! І, до речі, дійсно, ми ж не вибираємо часи, в які ми живемо, але ми можемо сьогодні вирішувати, як нам жити сьогодні, в ці часи, які вибрали нас. І от мені би хотілося побажати всім нам, нашій Україні, рідній нашій землі, нашим воїнам, нового дня. Тому що коли приходить новий день, приходить нове життя, продовжується життя, приходять нові сили, приходять нові думки і нові сили для того, щоб жити і перемагати. Пані Ксенія, да. Іван, наостанок, будь ласка, слово, ваше побажання, так, мотиваційну промову. Ну, я, в принципі, зараз, кстати, хоч у нас орган на простої знаходиться, но я не скучаю, і я все равно дарю людям теж какое-то вдохновение. Ми, вот, наприклад, організувались музикантами і виступаємо в отелях, в гостинице для переселенців. То есть, в принципе, я в теме, я в музыке, я продолжаю заниматься своим делом, и вот я это люблю, и ну, это прекрасно. И видеть как бы людей, они с нами поют эти песни, они нас благодарят, мы их благодарим, вот эта вся атмосфера, такое единение. Я верю в лучшее, что как бы есть такая человечность, которая все-таки победит, и люди станут наоборот ближе, добрее, теплее. Вот это главное, и я это вижу, и меня это радует. Так і буде. І ще одна такий невеличкий акцент. Мені випала честь стати директором будинку органу та камерної музики, і я єдиний поки що чоловік, який очолює. А переді мною було дві жінки, яку першого директора Ніни Голікової, на превеликий жаль, немає, вже майже більше року, як пішла в інший світ. Але я дуже вдячний своїй попередниці, Тетяні Васильовні Бабич, народній артисті України, за плідну співпрацю, тому що великий досвід роботи як творчої, так і організаційної. Ми досі, як кажуть, тандем. Да, це тандем, я цього слова не боюся. І багато питань, тому що жіноче серце, жіноча душа здатна робити дива. Іноді, коли чоловік отак робить, то жінка каже ні. Давайте зробимо так. Я дослухаюся до цієї чудової людини. Я дуже вдячний, що досі поруч зголосилися бути поруч в нашому колективі. Дякую. Це буде команда органу. Мені приємно працювати. Я дуже вам вдячна, що завітали до нас. На жаль, ефірний час скінчився, хоча мені ще 20 хвилин мінімум треба. У мене ще залишилося багато питань, і ще ефіри проведемо обов'язково. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Антон Чернет, директор, художній керівник Дніпропетровського будинку органу та камерної музики. Також у нас сьогодні була Ксенія Белікова, головна органістка, артистка, солістка та інструменталістка Дніпропетровського будинку органу та камерної музики. Та Тетяна Бабич, народна артистка України, голова профкому Дніпропетровського будинку органу та камерної музики і, власне, його директорка, художня керівниця з 2011 по 2017 рік. Говорили про ювілей так, Дніпропетровського будинку органу та камерної музики. Сьогодні, саме сьогодні, 35 років з дня першого концерту. З вами була Анна Гробанчук, телеканал «Відкритий». Дякую за увагу.